Вони голодні і обурені, адже залишились без останнього прибутку. Кілька десятків маніфестантів при в'їзді у Хуст паралізували рух державтошляху Мукачево-Рогатин. Через акцію утворилися кілометрові затори, у деяких водіїв почали здавати нерви. Що я вам лічно зробила? В зв'язку з карантином в мене теж немає роботи, але я через це не перекриваю нікому дороги і не заважаю іншим громадянам, своїм таким же українцям, як і вони. Я не, ну, при чому тут? Якщо ви хочете щось, ідіть до, не знаю, до Зеленського ідіть. При чому тут ваші співгромадяни? Протестувальники – здебільшого підприємці. Вони вимагають відкриття ринків, декого із них відсутність роботи загнала у особливо складне становище. Працюю на ринку. Дитина в мене інвалід. Травма спинного мозку, вже рік не ходить. І я сижу, 6 чоловік сидять на дідовій пенсії. Як мені прожити? Всі магазини працюють, епіцентр працює, все працює. Тобто, виходить, карантин не для всіх, розумієте? Дивіться, нас у усьому ограничують. Ми не маємо роботи, ми 2 місяці сидимо без грошей, без копійки. Міський голова Хуста каже, що вже підготували звернення до Кабінету міністрів України з проханням пом'якшити обмеження щодо функціонування ринків. Ми підготували зараз звернення лист на Кабінет міністрів України з проханням, щоб у ближчий час сьогодні-завтра Кабмін міг розглянути питання і пом'якшити ці карантинні заходи відносно ринків і відносно торгівлі харчовими продуктами. Єдине, що мене в цьому питанні хвилює, так як хвилює, щоб не захворіли люди в місті Хусті, так мене і хвилює доля підприємців, які працюють на ринку. Бо це, очевидно, їхня зарплата, вони кормлять своїх сім'ї, свою родину, і їм дійсно треба десь працювати. Варто додати, напередодні прес-служба Офісу президента України повідомляла, що ринки працюватимуть, якщо будуть дотримуватися певного протоколу безпеки через коронавірус. Кабінет міністрів відпрацьовує можливість відкрити ринки в Україні вже цього тижня.